Міські депутати перевищили свої повноваження та порушили закон, скасувавши двоставковий тариф. Такі висновки Нацкомісії, що здійснює державне регулювання у сфері комунальних послуг. У листі комісії на ім'я міського голови йдеться. Органи місцевого самоврядування встановлюють тарифи на комунальні послуги, зокрема і послуги з централізованого опалення, на основі тарифів на теплову енергію, які встановила комісія. Тому ухвала міської ради про скасування двоставкового тарифу – це перевищення повноважень та порушення законодавства. Мудрість має полягати в тому, щоб цю ухвалу скасувати і не створювати проблем для мешканців міста Львова перед початком опалювального сезону. Не буде підвищення тарифів на тепло в місті Львові. Це є головне. Цей тариф, який сьогодні є, він у Львові є менший, ніж в середньому тарифи на тепло в Україні. Тому це наш великий здобуток. Не треба це руйнувати. Нацкомісія визнала, що Львівтеплоенерго і Залізничне теплоенерго користуються тарифами, встановленими на законних підставах, і жодних застережень до них немає. А рішення виконавчого комітету можуть бути скасовані відповідною радою виключно в зв'язку з порушенням цього закону. Міський голова вже запропонував на четверговій сесії скасувати ухвалу депутатів про повернення до одноставкового тарифу.